З Росії в Україну. 20-річний кадет В'ячеслав Донгузов утік із військового училища в Москві. Каже, там над ним постійно знущалися за те, що його батьки – українці. Зараз курсант у Сумах і попросився служити у Збройних силах України. Свою історію російський емігрант з українським корінням розповів нашим кореспондентам. Рішення перебратися в Україну Слава прийняв на початку лютого, після чергового побиття в училищі. Ці два курси, я, можна сказати, літаю туди-сюди. То в больничку, то в медпункт. Уже от як би самі поміти, надоело так жити. З російської столиці до кордону з Україною добирався автостопом. Потім йшов пішки і натрапив на українських прикордонників. Поводилися з ним привітно, незважаючи на те, що хлопець був у військовій російській формі. Коли дізналися його історію, направили до пенітенціарної служби. Там російський кадет заявив, хоче служити в Збройних силах України. Відправили до військомату. Виявив бажання у нас прийняти громадянство України і тим паче служити в Збройних силах України. Це таке плюс, мабуть, Володимиру Володимировичу. Хай побільше таких хлопців направляє до нас. Зараз буде прорва певна робота. Я думаю, що він стане до зброї за його бажанням. Зараз він зараз буде проходити медичну комісію і будемо, так сказати, займатися його оформленням документів. Війни хлопець не боїться. Каже, що за два роки навчання в училищі вже дечого навчився. Ні, не боюсь. А чого боятися? Швидко бігаю, стріляти вмію. Зараз він живе в облаштованому церквою прихистку для переселенців із Донбасу. А далі, мовляв, буде видно. Мріє, щоб в Україну приїхали батьки і кохана дівчина. Анна Валевська, Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко, Перший національний.